сюжет фільму дійсно дуже цікавий і десь, можливо, співзвучний з подіями, які проходили в Україні, мали місце. Це насамперед вибори, і мова йде про одного з кандидатів, якого мають обирати, і він в своїх дебатах не знає вже, що, чим заінтригувати своїх виборців майбутніх, і говорить про те, що він за те, щоб емігранти надати більше їм прав і в якості підтвердження своєї думки запрошує навіть до себе додому цих же емігрантів. І цікавий сюжет, тому що буквально на наступний ранок до нього вже заходять гості.